За 5 років функціонування системи безоплатної правової допомоги по всій країні створили 550 спеціалізованих центрів. Усі бажаючі там можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. Загалом щороку до таких центрів по всій країні звертається близько 1 мільйона українців, каже міністр юстиції. Тепер переходять на інший етап – відкриття у 5 містах правових клубів. У Дніпрі з'явився перший під назвою «Правокатор». Ми перейшли на новий етап. Ми перейшли на етап, коли можуть створюватись такі майданчики, які є центрами для обміну думками і створення нових продуктів. Нових продуктів, спрямованих на посилення верховенства права і на захист прав людини в нашій країні. Правовий клуб стане платформою для юристів, адвокатів, представників місцевих громад та громадянського суспільства. Його оснастили найсучаснішими технологіями, аби проводити безоплатне навчання, поширювати кращі практики у сфері права, влаштовувати телемости, конференції, вебінари. Рівно рік тому, 31 березня, ми з міністром Петренком підписали спільний план дій, який оголосив про наш намір співпрацювати над відкриттям 5 регіональних інформаційно-ресурсних платформ у Києві, Харкові, Львові, Одесі і Дніпрі. І міністерство, а також центр координації безоплатної правової допомоги провели колосальну роботу з тим, щоб цей намір реалізувався в житті. Міністр юстиції України Павло Петренко переконаний, подібні клуби сприятимуть утвердженню верховенства права в усій країні та посилять правовий захист кожного окремого громадянина. Юлія Кривадина, Сілі Савенко, новини 11 каналу.